Трохи більше двох годин провів сьогодні у Тернополі надзвичайний повноважний посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Пайет. І все заради того, аби особисто відкрити надсучасну діагностичну лабораторію особливо небезпечних інфекцій. Будівництво лабораторії – це результат співпраці урядів України та Сполучених Штатів Америки. Наша держава отримала фінансову та технічну допомогу, аби швидше та ефективніше виявити та реагувати на спалахи захворювання, викликані особливо небезпечними патогенами. Така лабораторія дає можливість спільно боротись з біотероризмом та запобігати розповсюдженню небезпечних біологічних матеріалів. Сьогодні в Україні завдяки проекту технічної допомоги щодо зменшення біологічної загрози працює 9 лабораторій особливо небезпечних інфекцій. Їх будівництво – це втілення в життя програми колективного зменшення безпеки. Мова йде про майже 20-ліття активної співпраці між урядами Сполучених Штатів та України. Projects such as these carried out under the Nunn-Lugar program strengthen Ukraine's sovereignty, security, independence, and territorial integrity. Проекти на зразок цього, що проводяться під егідою програми Нанна-Лугара, зміцнюють безпеку України, а відповідно її незалежність, суверенітет, територіальну цілісність. The level of biosafety level 2 qualification is an important accomplishment and an important international standard. Рівень біологічної безпеки 2 – це важливий міжнародний стандарт, і досягнення цього рівня – це сама по собі є важливою подією. Великі міграційні процеси, велика захворюваність серед населення в цілому світі, зокрема в Європі, в Азії, в Америці, і плюс дуже швидкі сполучення людей між континентами, вказує на те, що лабораторія така вкрай необхідна, тому що в будь-який момент може виникнути проблема зараження людей, і ми повинні дуже чітко і дуже швидко реагувати на ті процеси. Ця лабораторія на сьогоднішній день дозволяє діагностувати більшість особливо небезпечних інфекцій, які реєструються в цілому світі. В лабораторії створені всі необхідні умови для досліджень. Найперше – клімат-контроль, тобто контроль тиску, температури, витяжна вентиляція. Лабораторія обладнана найсучаснішим технічним та лабораторним устаткуванням. Мікроскопи, термостати, стерилізатори, центрифуги, аквадистилятори, холодильники, люмінесцентні лампи. Тут встановлено більше 130 одиниць обладнання, яке дозволяє досліджувати біоматеріал та кров. В лабораторії забезпечується поточність матеріалу, який досліджують. Реєстрація, обробка, дослідження та ідентифікація патогенних та умовно-патогенних мікроорганізмів з наступним знищенням їх методом автоклавування. Оснащення лабораторії дає можливість використовувати сучасні методи дослідження. Полімерно-ланцюгова реакція, тобто визначення живого збудника захворювання, та імунно-ферментний метод – аналіз на наявність антигенів або антитіл в матеріалі, який досліджують. Швидкість отримання результатів на особливо небезпечні інфекції зростає від 3-4 днів до кількох годин. Фахівці запевняють, лабораторія діагностична і не несе біологічної загрози для населення області. Весь матеріал опрацьовується в ламінарних боксах. Це раз. Раніше такого не було. Ламінарний бокс повністю захищає оператора і повністю на 100% не дає попадання збудника в навколишнє середовище, тобто в повітря. Друге. Значить, відпрацьований матеріал, як правило, це біоматеріал сиворотки крові і інше, знезаражується методом автоклавування, тобто проходить повне знищення. І третій варіант. Ми скорочуємо зараз аналізи по виділенню чистих культур. Лабораторія, підкреслюю, є діагностична, вона не представляє ніякої небезпеки для навколишнього середовища, для людей, тому що всі процеси, які там проходять, це виключно закриті процеси від отримання матеріалу і до знищення матеріалів, які вже проведені дослідження. В лабораторії працює висококваліфікований персонал. Всі працівники пройшли тренінгове навчання і мають відповідні сертифікати для роботи в екстремальних умовах біологічної небезпеки. Відповідно до міждержавної угоди, перші 2 роки лабораторія ще буде частково фінансуватись американською стороною. Далі гроші для роботи – це зобов'язання України.